Чому в Києві? Чому в Києві 30 гривень вода, а в нас 130? Там живуть одні багачі, бізнесмени, депутати, які можуть за все заплатити. В них по 300, по 200 тисяч зарплатня. А що в наших людей, в наших пенсіонерів? Найвищий тариф в Україні – 130 за куб. Жителі Покрова обурені новими цінами на воду. Збираються біля міськради, аби почути від посадовців, за що з липня замість 36 гривень за куб мають платити аж в 4 рази більше. Це таки тариф дуже зависокий. Чомусь вони все це мотивують тим, що у нас маленьке місто, і в маленькому місті тарифи завжди вищі. Мінімальна у нас зарплата у всіх. Соцмережі буквально вибухнули від обурення, бо золота вода в Покрові не лише через ціну, а й через колір. З кранів тече і ржава рідина. За 10 кубів ми платили 368 гривень. Тепер ми будемо платити 1310 гривень. За що? То що вода вонюча, темна. Вода біжить як коньяк. Ми платимо за коньяк. Цвіт коньяка. У мене вибору немає. Вибору немає. У мене дитина в калюжі, можна сказати, купається. Що навіть собака в мене дивиться на неї, вона не знає, пить її чи не пить. У цій воді люди навіть бояться прати свої речі. Ось така вода у нас тече з крану. Вона в нас не жовта, вона оця як постоянно коричнева. Я ванну не співаю відмивати. Крім того, що можу полити в огороді щось і все, і постирати якусь не білу одежу, а білизну постирати не можу. Аби хоч якось протягнути з майже лежачим чоловіком, Віра Іванівна змушена самотужки набирати воду зі свердловин. Це вода, ми набираємо її у нас в басейні. От. Ну, за раз беру 4 фляги. Нам вистачає на 2 дні, на 3. Коли як. Майже вся пенсія йде на ліки. А з новими тарифами, каже, тепер навіть звичайна вода для родини – розкіш. В будинку десь 3 куба 4. От. А на вулиці, то ми, звичайно, як полив ішов, то поливали десь 5-6 кубів. А зараз я не знаю, як ми будемо виживати. Стараємося як менше економимо. Стратегічні запаси води тепер і у мешканців багатоповерхівок. Пані Ірина мешкає на 5-му поверсі. Каже, запастись самотужки немає сил. Допомагає онук. Беру тільки 2 баклажки, бо більше я не можу нести, мені вже 71 рік. Якщо з внуками йдемо, то в неділю 2-3 рази. А як сама, то через день. Туж, яка тече з-під крану, максимально економить. Ми економимо воду, просто так не лємо, бо платити нема чим. Місцеві ж активісти б'ють на сполох, демонструють результати перевірок. Не тільки ціна, а й якість води буквально вражає. Ці цифри означають, що дуже завищений зміст солей і інших інгредієнтів. Ця вода гідна тільки, щоб змивати в унітазі. Все. Пояснити жителям Покрова, з чого саме складається цей шалений тариф і чому їхня вода найдорожча в Україні, у міськраді не поспішають. Ми теж поставили посадовцям ці питання і відправили офіційний запит. Чекаємо на відповідь. Тариф у Покрові не просто найвищий в Україні. Ціна навіть більша, ніж у Польщі, кажуть експерти. Справа в тому, що у вартість послуги заклали витрати на побудову водогону, який забезпечує населені пункти Нікопольщини після підриву Каховки. Втім, якщо платіжки європейські, то й якість має бути відповідною. Ми повинні вимагати від того ж водоканалу Покрові чи Марганці вимагати, щоб якість послуг була відповідною. Тому що при тому, що скільки коштує вода в Кракові або в Варшаві, 124 гривні в середньому, то ми цю воду можемо пити з крану. А пити воду в Покрові чи в Марганці я вкрай не рекомендую нікому. Зрештою, після масового обурення золотими тарифами люди нарешті почули. В обласній військовій адміністрації заявили, тарифи на воду в Покрові, Марганці та Нікополі для мешканців залишать старі. Отримувати на попередньому рівні будуть коштом держбюджету. Людям обіцяють, золотих платіжок не буде. Втім, чи зміниться якість – питання відкрите. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11-го каналу.